Заступник голови офісу президента Кирило Тимошенко написав заяву про звільнення із посади. Про це повідомляє українська правда із посиланням на власні джерела за наявною інформацією. Замість Тимошенка на посаду планують призначити голову військової адміністрації Київської області Олексія Кулебу. Крім того, зазначається, що у відставку підуть керівники військово-цивільних адміністрацій Сумської. Дніпропетровської, Запорізької і Херсонської областей нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський анонсував кадрові зміни на цьому тижні.